Всім привіт, я Олексій, буду у вас новеньким трейні-фронтенд-розробником. Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. І сьогодні я вам розповім, як за доволі короткий час можна вивчити все, що необхідно для того, щоб знайти свою першу роботу в IT-сфері. І не скажу, що це буде прям гайд, який вам на 100% допоможе. Це, скоріш, якась така моя історія. Це той шлях, який я пройшов за 2,5 місяці. Але сподіваюся, що щось корисне з цього ви зможете взяти. І почати, я думаю, варто з того, які в мене були взагалі базові знання в IT-сфері. Англійська в мене наче нормальна, що для трейні чи навіть джуна взагалі з головою, тож тут я не приймався. Софт-скіли, а саме непрофесійні навички, наче теж були нормальні, бо я і директором колись працював, і свою справу мав, і ще багато чого взагалі було. Навіть копірайтером працював і знаю, що таке мета-теги, тайтл та дескріпшн. Але все, що йде перед словом «але», можна пропустити. Є нюанси. На роботу нас беруть не за те, що ми такі класні, хоча це теж має значення, а, скоріш, потрібні від нас якісь професійні навички. Пройдемось по базі. У школі в мене було програмування, але то давно все було і вже все змінилось. Тож ті крупиці з HTML-у та CSS-у нічого не варті. Що таке JavaScript та чи відрізняється воно взагалі від Java, можна сказати, що я не знав. Сказати, що це великий багаж, ну, буде дуже важко, бо насправді це майже нічого і дуже мало для того, щоб починати працювати. Але був час та було натхнення. Сама ідея колись навчатися на програміста в мене вже була, але за 5 років далі, ніж почитати пару підручників, це не зайшло. Тому не можу сказати, що воно взагалі мало якийсь сенс та користь. Через те, що моя попередня професія була дуже сильно прив'язана до локації та устаткування, було прийнято рішення, що треба вивчити хоча б фронтенд частину, бо мені здавалося, що вона досить швидко зайде і я десь за місяць впораюсь. Але на той момент в мене з чогось з екраном взагалі був лише мобільний телефон. Тому я накачав туди купу різноманітних застосунків, що мали б робити мене гуру фронтенд розробки та JavaScript майстром, і це все може десь за якийсь місяць, не більше. Зараз я не можу сказати, що то був гарний вибір, але весь свій вільний час, а його тоді було досить багато, я вкладав саме в спроби вивчити щось через мобільний телефон. Багато чого відбувалось, але стосовно нашої теми, мені стало зрозуміло, що з одним телефоном каші ти не звариш, тому частина збережень пішла на ноутбук. І от вже з ноутбуком, то я думав, що зараз як я сяду, все вивчу. Ох, як то все вивчиться, все зараз от дуже швидко. Не те, що прям за місяць, можливо, десь взагалі. 2-3 тижні, не більше. Тож я ще й одразу записався на один курс однієї дуже великої та відомої в нашій країні IT-компанії. І там було щось типу 3 чи 4 етапу, і я потрапив, на жаль, одразу на стейдж 2. Ще швиденько пройшов курс, який мав би навчити мене, що таке Git, як їм користуватись, і не скажу, що то було зайвим, навпаки, це була дуже корисна штука, бо, по-перше, на курсах вже це мені все знадобилось, а по-друге, в праці. Це був дуже великий бонус, коли я вже починав щось робити, і мені не треба було витрачати час на те, щоб розібратись взагалі, що то за Git, і що там за команди, чому там консоль якась, що це взагалі таке. Але курс на Stage 2 проходив десь в такому ключі. Ось вам завдання на тиждень. Треба зверстати багатосторінковий сайт по макету з Figma. Все зрозуміло? А потім заходите на CodeWars та вирішуєте 20 задач підвищеної складності. І не забудьте залити на Git все до п'ятниці, бо в суботу ви будете проводити крос-тест та перевіряти роботи один одного. А я там сиджу такий і не розумію, а що таке взагалі змінна? А на що в світі існують масиви? І що треба використовувати? Var, let чи const у цьому JavaScript-у? І звісно, то було дуже складно. Мозок в мене в той час взагалі плавився. Не можу сказати, що то були дуже приємні часи, але все ж таки то було корисно, не дивлячись на те, що сам курс я врешті-решт завалив.
Там було десь 4 тисячі людей, що вже каже про дуже велику конкуренцію, і деякі з людей проходили його вже по другому колу, хтось проходив просто так, just for fun, бо в них вже була робота в IT-сфері, і вони були вже фронтенщиками з досвідом. Тож, ну, було складно на щось сподіватись, але я тримався до останнього. І виходить, що треба було знайти щось на мій рівень знань. Я почав один курс по JavaScript на Udemy, він дуже сильно мені допоміг, і записався на ще один курс від іншої крупної IT-компанії, але він був вже значно легший, прям для таких людей в IT-сфері, прям ваніла HTML, ваніла JavaScript, CSS, нічого складного, от як для дітей пояснювали, типу, що зробити, щоб у вас тут на сторінці десь з'явився Hello World. На цей момент я вже трохи більше орієнтувався, чого мені не вистачає, що хочеться підтягнути, тому перейшов ще й на ютубчик, де продивлявся 12-годинні відоси від індусів і усіляку таку штуку, де хтось сидить та просто пише лендінг. Типу, одну годину людина пише лендінг, і я то повторював за всім. Якщо щось мені було незрозуміло, я просто гуглив. Вчив себе користуватись ще й англійською мовою для пошуку, і це також дуже корисна навичка. Ще з корисних штук. На першому курсі все ж таки мене навчили користуватись документацією та шукати інфу на різноманітних платформах. Той же MDN дуже допомагав інколи, бо там багатько гайдів з прикладами. Воно все структуровано та зрозуміло. Для більш складних ситуацій існує Stack Overflow, іноді там бувають гарні відповіді, і здається, що майже всі взагалі питання, що я міг задати, там вже були вирішені, що мені дуже сильно допомагало, коли я вчився. На випадок, якщо документація не допомагає, вирішення ніде нема, та на Stack Overflow, на жаль, ніхто не може вам допомогти. Є YouTube. І от на YouTube 100% завжди знайдеться який-небудь професіональний програміст, що в 4К та з дуже високою якістю звуку розповість вам, як вирішити саме вашу проблему. Hello guys, welcome back to another programming tutorial. Далі я трохи структурував свій навчальний процес і прийшов до того, що треба слідкувати за деякими моментами. По-перше, ви навчаєтесь не менше, ніж тричі на тиждень. От прям мінімум тричі на тиждень. По-друге, не менше 2 годин на день. Бо якщо менше, то виходить якась фігня насправді. І по-третє, вам потрібна практика. Багато практики, і від неї все залежить. Я сидів за навчанням трошечки більше, ну як трошечки, десь 5 днів на тиждень і десь, ну іноді навіть до 8 годин на день виходило, тобто весь свій вільний час я приділяв тому, щоб навчатися. І як результат, вже через 2,5 чи може 3 місяці в мене були співбесіди. На перший проєкт мене запросили, і там взагалі було таке, що сказали, типу, давай ти ще React зараз вивчиш, ну там за тиждень, там все ізі взагалі. І погнали працювати. На жаль, туди я не прийшов, але прийшов на інший проєкт, і можу сказати, що співбесіди взагалі тут дуже важлива штука. Бо дивіться, ну, ніхто не каже, що у вас все одразу вийде. Але це не значить, що треба сидіти та думати про те, що ви ще не маєте той обсяг у голові, щоб вас взяли кудись. Ні. Треба проходити співбесіди, треба продовжувати навчання постійно. І не треба здаватися. І от я думав, чи пощастило мені, чи це все таки мало бути, бо все ж таки перший раз в мене нічого не вийшло. Другий теж. Третю спробу я завалив, четверту завалив, і лише з п'ятої. Я зміг знайти собі роботу і вже почати працювати в IT-сфері. Тому не сказати, що це дуже багато, але не сказати, що прям пощастило. Головне просто приділяти час та увагу тому, що ти хочеш. А під час навчання ти хочеш вивчити щось і почати роботу. Тож все реально. Я думаю, ну добре, якщо у вас немає так багато вільного часу та натхнення, ну не за 2-3 місяці, але хоча б за півроку, то точно можна свій мозок переформатувати і вивчити достатньо інформації для того, щоб знайти свою першу роботу. І зараз, наприклад, я вже знаю значно більше. Я вже щось там можу робити сам, без якихось нюансиків, але я от дивлюся на те, як я вчився, і розумію, що я робив якусь фігню, і зараз я би вчився взагалі по-іншому.
Але то, мабуть, вже тема для іншого відео. Якщо буде цікаво, хоча я все одно розповім, чи якщо буде цікаво, навіть якщо вам буде не цікаво, наступною темою я розповім, які в мене були помилки при навчанні, і, мабуть, як треба їх уникати і на що треба більше давати упор, що треба більше робити, щоб у вас виходило трохи краще навчатися, трохи легше інфа заходила до голови і все таке. Ну, а ви бережіть себе. До зустрічі, ще побачимось. Па-па.